Добрий вечір. UA Донбас продовжує вас інформувати. І новини станом на цю мить розповім вам я, Сергій Окішев. В прифронтовому щасті представили кандидата на посаду керівника військово-цивільної адміністрації. Це полковник Юрій Вирановський, керівник групи цивільно-військового співробітництва ОТУ «Північ». Подробиці в сюжеті моїх колег. Юрій Вирановський 1966 року народження. Прибув на Луганщину з міста Івано-Франківськ, де проходить службу заступником обласного військового комісара. Каже, зустріч з керівниками підприємств та активістами організували, аби заспокоїти громадськість. В засобах масової інформації, в інтернеті пішли, що місто щастя нікому не потрібно, кинуте соціальне, тобто нікому не потрібно, є соціальна напруга. І для цього було цей збір, щоб показати, що є кандидат на посаду керівника військово-цивільної адміністрації міста Щастя. Мене сьогодні як кандидата представили, я спілкувався з громадою, були питання. Скільки громади чекати до вашого призначення? Все залежить від рішення міністра оборони, але я готовий хоч сьогодні. За словами заступника голови Луганської облдержадміністрації Юрія Клименка, після офіційного призначення на посаду Юрія Вирановського кардинальних кадрових змін в міській адміністрації не відбудеться. Колектив, я вважаю, він нормальний, робочий, деякі можливі кадрові рішення будуть, але це буде погоджуватись і з керівництвом обласної адміністрації, районної адміністрації, і саме головне з громадою. Проблем з фінансуванням міста та виплатою заробітних плат немає. Про це розповів голова Новоїдарської райдержадміністрації Віктор Сергієнко. На сьогоднішній день профінансована освіта, культура, медицина всі в повному обсязі. Гроші зараз в бюджеті міста Щастя є. В випадку, коли, можливо, будуть якісь десь там затримки, я маю в плані, будуть там з погодженнями, да, от, допустим, тому що Юрій вам сказав, що ця процедура вона непроста, то за вашим зверненням, протоколів ваших зборів, вашої громади, ви звернетеся до районної ради Новоайдарської, і районна рада Новоайдарського району виділить вам необхідну кількість коштів для подальшого вашого фінансування. Нагадаю, Щастинська міська рада припинила свої повноваження в зв'язку з указом президента від 18 січня 2019 року про утворення військово-цивільної адміністрації. Указ був опублікований та набув чинності 22 січня 2019 року. Анна Лісничук, Олександра Гєєва, новини на UA Донбас. Зі стелі на голову лється вода жителям п'ятиповерхівки у центрі Слов'янська. Талий сніг стікає по стінах до третього поверху. Просочена вологою цегляна кладка зовні почала розсипатися. Шматки цементної стяжки та цегли падають вниз якраз перед вхідними дверима у під'їзд. В обслуговуючій компанії кажуть, гроші на капітальний ремонт виділити не можуть. Тут все, тут на голову капає. Здесь окно полностью течет. Вот, порепалась все это вода. Подсушит, сделаем. Подсушит, сделаем первый дождь, особенно снег. И кошмар, что начинается. Плесень, дышим мы, дети наши дышат. Там кровля мягкая, не шиферная, а рулонная. В 2015 году благотворительная фирма «Адра Украины» выполнили ремонт кровли данной полностью в 100% объеме по новой технологии. Это была ткань, пропитанная специальными составами. Но не выдержали эти новые технологии, не выдержали свой срок службы. В связи с этим не могут выделиться с бюджета деньги, потому что срок службы оно не отслужило. 850 іноземних студентів відрахували з Кропивницької філії Донецького медичного університету. Про це журналістам повідомив працівник ректорату Сергій Стулов. За його словами, причина відрахування – відсутність контракту між студентами та вузом. Говорить, відрахували студентів, які уклали договори за навчання з фірмою-посередником «Українські освітні послуги». Наразі заборгованість з оплати за навчання – 30 мільйонів гривень. Студенти протестують другий день. Учасник акції Мохамед Халькасар розповів, протестують, бо гроші, які вони заплатили, загубилися між фірмою-посередником та університетом. Це... Де наші деньги? Де наші деньги? З
все студенти. Тут всі студенти сказали, що ніхто нічого платити не буде. Ми не хочемо платити повторно. В університеті сказали, перший, другий, третій курси не заплатили. Позавчора наш декан сказав, що немає грошей і університет без оплати не може працювати. Ми зараз чекаємо. Це наказ першого проректора Донецького медуніверситету Ігоря Хрипаченка про відрахування студентів-іноземців першого, другого і третього курсів. Наказ з'явився 7 лютого о 17 годині вечора, розповів Сергій Стулов. Причина у фінансовому аудиті, який сказав, що ми навчаємо їх незаконно. Тобто ми не можемо навчати незаконно студентів без контракту і без грошей. Ми виконали розпорядження Рахункової палати, вона винесла вердикт, що ми навчаємо незаконно, тобто це корупційна схема. Ми не можемо навчати студентів безкоштовно і без контракту. Нагадаю, 13 листопада студенти-іноземці Донецького національного медичного університету вийшли на протест. Тоді майже півтисячі учасників акції просили, аби їм створили належні умови для навчання. За результатами перевірки Кропивницької філії Донецького медичного університету, трьох працівників цього закладу відсторонили від посад. Їх підозрюють у фінансових зловживаннях і в змові з фірмами-посередниками, через які студенти-іноземці оплачують навчання. Про це 23 листопада під час прес-конференції розповів перший проректор університету Ігор Хрипаченко. За його словами, є свідчення студентів, які оплачували навчання і не отримали документів, що підтверджують оплату. Матеріали щодо порушень у діяльності фірм-посередників передали в поліцію та СБУ. Журналісти зв'язалися з Олегом Коротенком, представником фірми-посередника «Українські освітні послуги». Ліцензії у нас дійснюючі, договори у нас з університетом дійснюючі. На якому основанні студентам предлагається заключити ще одні договори, не розторгнув ті договори. Я, в принципі, здравий смисл підказую, що такого і бути, задваювати договори, в апріорі такого і бути не може. По кожному студенту у нас є банківський документ о том, що деньги перечислені університету. Всі деньги, які нам студенти перечисляли до середини ноября, всі деньги дійшли до університету. Геологи з Дніпра приїдуть навесні, аби перевірити, що знаходиться під землею площі Свободи у Бахмуті. Дослідження будуть проводити за допомогою спеціального пристрою. Про це повідомив начальник управління капітального будівництва Сергій Чорноіван. Нагадаю, поблизу міського центру культури і дозвілля провалилася тротуарна плитка. Утворилася яма у декілька метрів. Її огородили парканом та сигнальною стрічкою. Плануємо в цьому році проаналізувати цю територію на наличие підземних пустот. Тобто, може бути, буде необхідність скривати повністю поверхність площаді і яким-то образом робити засипку цих пустот. На місці провалу під землею співробітники музею віднайшли стіни з цегли початку ХХ століття. Були припущення, що це залишки підвалу. За словами краєзнавців, раніше площа Свободи мала назву Торгова. Там знаходився ринок, стояли торгові гряди та народний дім. Очевидно, від торгових заведень залишились якісь незасипані підвали, що і могло визвати провал в центре площади. Мы рекомендовали прозондировать всю площадь на случай, если еще где-то обнаружатся такие пустоты. Ну и, конечно, надо наблюдать за площадью, потому что и в других местах могут случиться такие провалы. Акція «Всеукраїнська мережа шкіл олімпійської освіти» пройшла у Кременній. У районній бібліотеці відкрили олімпійський куточок. Ініціювали тематичну виставку фахівці відділення Олімпійської академії Луганщини. Спорт же это не только физические движения, как бы философия спорта. Для того, чтобы заниматься, необходимо знать историю спорта, историю развития олимпийских, выдающихся спортсменов, историю их там, вхождения на Олимпийский Олимп. Это детям необходимо. До бібліотеки привезли колекцію книг та плакатів на олімпійську тематику, яку пообіцяли періодично поповнювати. Ця література залишається тут для познання дітьми, школьниками, студентами Кременщини. Тут представлені як і енциклопедії по видам спорту, як енциклопедія олімпійського спорту «Та да я»,
познавательные, интересные в картинках литература. На цьому у мене все. Інформаційні підсумки дня підіб'ємо о 20:30. Більше новин дивіться на нашому новому сайті dn.suspilne.media. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.